Творчість Олени Теліги повертається в Україну, і поетеса впевнено займає своє місце серед українських митців. Про це сьогодні говорили у Покровській бібліотеці імені Тараса Шевченка. По великому рахунку, Олена Теліга за походженням не була українкою, але вона стала українкою. І вона не просто стала словом українкою, вона всією своєю поезією, своєю діяльністю утверджувала Україну навколо себе. Ці та багато інших цікавих фактів з біографії поетеси викладено у книзі «Олена Теліга. За спільноту в нації і за братерство у народі», яка стане у нагоді допитливим покровчанам. Наші діти будуть на основі изданої книги изучати творчество Олени Теліги, будуть приобщатися к її замечательним стихам і будуть изучати її не тільки автобіографію, її творчество, а, мабуть, будуть немножечко изучати її життя, її мислі, її творіння. Молодь, вона хоче знати правду. А правда якраз починається з цих постатей, які навіть, я знаю, що дехто навіть не знав. Розумієте, вона прирівнюється, Олена Теліга, до Лесі Українки. Але про неї замовчували. До речі, місто подбало про те, аби примірників вистачило на усіх бажаючих. Покровська міська рада закупила 50 екземплярів примірників, що надасть можливість нашим мешканцям нашого міста вивчати творчість Олени Теліги. Впевнений, що ті книжки, які ми придбали, будуть підручниками як для бібліотек, так і для наших шкіл, і зможуть наші учні, наші місцеві жителі торкнутися до історії життя цієї видатної людини. За популяризацію творчості Олени Теліги почесні гості, керівництво Української всесвітньої координаційної ради та голова Всеукраїнського жіночого товариства імені Олени Теліги отримали від Покровської міської ради подяки та квіти. А й самі прийшли не з порожніми руками. Відділу культури, туризму та охорону культурної спадщини Покровської міської ради Донецької області за активну участь в українському громадському житті та патріотичному вихованню молоді на прикладі життєвого прикладу видатної української поетеси і героїні Олени Теліги, яка віддала своє життя за самостійну суверенну Україну. За те, що ви утверджуєте тут Україну, і хочу вручити грамоти. Українська всесвітня координаційна рада нагороджує міського голову міста Покровськ Прибушкіна Руслана Валерійовича за утвердження соборності українських земель та збереження українських національних цінностей. Подарунки, грамоти та факти з біографії Олени Теліги чергувалися декламацією її творів, викладачами педагогічного коледжу та піснями на вірші поетеси, музику для яких написали вчителі музичної школи імені Леонтовича. Розсвітають кущі ясміну,